Вітаю вас з останнім днем в цьому тижні. А потім ми йдемо на відпочинок. Але сьогодні у нас також буде урок відпочинок, але творчий відпочинок. Це буде урок «Бесіда з душею». Добре. Таким чином ми сьогодні з вами залітаємо в далеку східну країну Японію. І якщо ви пам'ятаєте, ми з вами за програмою тільки в 5 класі вивчали творчість японського автора Мацуо Басю. І тільки вже в 11 класі ми повертаємося до вивчення японської літератури. Перше запитання. І так, мозковий тренажер. І так, перше запитання. Зараз ми вивчаємо літературу нобелівських лауреатів. У мене показані портрети, треба їх розвернути, показати і в послідовності назвати лауреата Нобелівської премії і в якому році була присуджена Нобелівська премія. Будь ласка. І так, три автора, які ми вже вчили. Хто хоче спробувати? Швидко працюємо. Пропоную, якщо немає бажаючих, пропоную і рад. Пробуй. І так, відкриваємо перший портрет. Давай, відкриваємо перший портрет. Подарок. Швидше, швидше. І так, перший портрет – це швиденько. Буква. Швиденько. Це, ну, Хемінгуей звати? Ернест. Міллер Хемінгуей. Написав «Старе і море». «Старе і море». Дякую. Відкривай другий портрет. А, хорошо, сідай. Став. Швидше. Другий портрет. Допомагаємо. Ясуненька Влада, герой нашого уроку. Сідай, дякуємо. Японський автор. І третій портрет. Третій портрет Ріка. Швиденько. І так, третій портрет це. Я ж не знаю. Альберт Камю. Дякую. Молодець. Тепер я попрошу, щороку Нобелівський комітет нагороджує різних людей, письменників, митців, які стають лауреатами Нобелівської премії. Зараз завдання. В послідовності розташуйте мені, хто першим з цих письменників одержав Нобелівську премію. Катя, сюди швидко. І крейдою рік, так, щоб дійсно довести, що це саме так. І так. Ернест 1954. Згодні? Дякую, молодці. Катя, сідай, дякую. Пожалуйста, хто ще не був. Ігорю, швидко наступний. Прошу, нас другий отримав Нобелівську премію. Альберт Камю. Ну, міняй місцями. Дякую. Альберт Камю, рік 1900, допомога. Пожалуйста, 57-й рік. Чіткіше. І наступний, останній сьогоднішній герой нашого збору. Артем Це. Ясуненька Влада і рік отримання. 1968-й рік. Дякую. Швидше. Все вірно. Молодці. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, за що Нобелівський комітет вручив Нобелівську премію саме Ернесту Хемінгуею? Що він зробив? За майстерність оповіді, що він нещодавно виробив у повість «Старе і море», а також за вплив, який він справив на стиль сучасної прози. Дякую, молодці. Скажіть, будь ласка, який прийом в літературі світовій використав вперше і зараз немає послідовників, як називається цей літературний прийом? Ефект айсбергу. Катя пам'ятає, як пишеться айсберг? Пам'ятає, Катя? Дякую. Через «С», літеру «С». Дякую. А хто мені пояснить художній прийом ефект айсбергу? Наявність складного підтексту. Молодець. А що значить наявність складного підтексту? Тому що айсберг... Не можна починати речення, тому що... Саме цей ефект проявляється у тому, що айсберг насправді видно тільки вершину, тобто одну сьому частину, а все решта тільки під водою. 7/8? 7/8 під водою. Під водою. І тому, хто мені доведе, що в назві твору «Старий і море» вже є складний підтекст? Катя?
У кожній частині цієї назви старий і море, кожна частина має як мінімум три значення. Наприклад, старий – це мудрість, самотність та передача досвіду. Дякую, молодець, умниця. А що море означає з філософії? Море означає... Ні, не відгадаємо, це наша пам'ять. Філософія – краса та жорстокість. Море – з одного боку краса і жорстокість. Життя – з третього боку вічність. Вічність. Дякую. Всі згодні? Доповнень немає. Дякую. Розібралися. І так, наступний автор, французький автор Альбер Камю. До якої літературної течії належить Альбер Камю? Ні, я вже тебе чула, Катя. Андрію, скажи мені, до якої літературної? Екзистенціалізм. Смілі, да, правильно. Екзистенціалізм. Дякую. Ми з вами розглядали. Альбер Камю, це філософ чи письменник? Це питання ще не до кінця. Двояке. Сам автор вважає, що він не письменник. Бо довести. Сам автор вважає, що для того, щоб бути філософом, треба писати, тому що висловити свої думки можна саме через письмо. Тобто через руку. Хорошо, спасіба. Скажіть, яку фразу ви найбільше запам'ятали від Нобелівського лауреата Ернеста Хемінгуея? От яку ви на мене зошити ніхто не дивиться. Тренажер пам'яті. Яку фразу ви запам'ятали найбільше із твору Ернеста Хемінгуея «Старий море»? За цей твір він отримав Нобелівську премію. Іра. Для того, щоб змінити думку світу, потрібно спочатку змінити себе. Умніця. А що Ігор запам'ятав? Повинно бути, оскільки вас, стільки і фраз. Ігор. Людину можна знищити, а не подолати. Саме за ці фрази. Автор отримує Нобелівську премію. Хорошо. Альбер Камю, які фрази ви запам'ятали? І сьогодні світ говорить цими фразами. Катя. З несправедливості або борються, або співпрацюють. Умніця. А ще? Чума – це двояке значення, має двояке значення, оскільки зло є в кожному із нас. І є загальне суспільне зло, яке існує у суспільстві. Ми завжди повинні бути готовими дати відсіч. Умніця. Мілана? Велике питання життя, як жити серед людей. Умніця. Дякую. Молодці, при нашій пам'яті справились. І так, сьогодні ми працюємо з вами з наступним лауреатом премії Нобелівської Ясунарі Кавабата. Сьогодні у нас незвичайний урок, я поставила завдання більш складне, чим тільки розглянути творчу біографію автора. Сьогодні ми будемо повертатися до країни, яка до 19 століття була в замкнутій системі. І жоден європеєць не міг пройти на сушу. Так? Тільки там морські міста, куди можна було по торгових справах, туди можна було завітати. І тому країна для нас незвичайна. Тому наше сьогодні завдання – поширити знання етики, етикету, традицій національних японців. Бо саме за це Ясунарі Кавабата отримав Нобелівську премію. Що значить Японія? В зошиті сьогоднішня дата – 02.02. Класна робота. Швидше. А скажіть мені, Ясунарі Кавабата, де прізвище, де ім'я? Де прізвище, де ім'я? А прізвище? Так, хорошо. Прізвище Кавабата. Хорошо, Ясунарі Кавабата, дире. А скажіть, а чому я взяла бабки красою Японії народжений? Як перевіряти, що деколи, як про біографію сьогодні готували. Це те, що він сам про себе казав? Що сам про себе казав? Да. Кожний лауреат Нобелівської премії після вручення Нобелівської премії на наступний день веде промову, лекцію для світу. І тому лекція Ясунарі Кавабата мала назву «Красою Японії народжений». Скажіть, одразу від назви, от яке у вас ставлення до людини, навіть не до письменника? Патріот. Патріот. Ще? Підтримує традиції. Підтримує традиції свого народу. Шанує естетику і красу. Шанує естетику і красу. От саме сьогодні ми будемо займатися, як же японці змогли зберегти традиції свого народу. І так, Ясунарі Кавабата, красою Японії народження. І так. Що ми сьогодні знаємо по Японії? Так, Стас, Японія для тебе – це швидко, одне слово. Японія – це країна чого? Краси. Краси. Японія. Ну,
Якої? Японські. Своє. Якої краси? Простої, да? Вони навіть в простоті бачать красу. Хорошо. Ще дайте. Містичний відстот. Що? Містичний відстот. Ще. Ще. Літніх фестивалів. А чайних традицій. Чайних традицій. Завтра. Дякую. І так пишемо. Чайна церемонія. Є. І сьогодні ми її побачимо. Чайну церемонію. Чайна церемонія. Не просто, да, чай п'ємо, а чайна церемонія. Згодна. Ще Японія. Так мало. Гейші. А ще? Суші. Суші. Театр кабуки. Хорошо. Театр. Нам гості підказують. Кабуки. Суші. Але якщо б японець сьогодні приїхав до нас, в японській мові літери ша немає. Сусі. Так? Це ми сьогодні говоримо суші. А в них немає. Згодна, крапка з кома, поїхали ще. Які сакура? Хорошо. Які ви обізнані? Сакура є. Далі. Ікебана. Молодці. Національний одяг. Ікебана, національний одяг. Хорошо, і ще? Самураї. Самураї, звісно. А тепер трошки зупинимося. Самураї. Але у мене таке запитання. Самураї. В залежності від того, що самурай – це така традиція, яка починалася з 9 століття, то як ви думаєте, як поділяється вся японська література? Якби на дві категорії. На які? От якщо ми говоримо з 9 століття про самураїв, я почула гейші, то яка? Героїчні. Яке начало є? Початок? Жіноче і чоловіче. А жіноче як називається? А чоловіче? А як ви вважаєте, жіноче, от що означає? Який жіночий образ в японській літературі показаний? Який? Таємний, загадковий. І коли ми будемо з вами читати «Тисяча журавлів», ви скажете, ну нічого не розумію. От. Добре. А якщо чоловічий образ, то цей ти. Ну самурай, то який? Мужній, героїчність, дякую. Я сама Ліка Лобата. До якої належить література? До жіночої? До жіночої. Молодці. І, а що значить до жіночої? То головні герої твору – жінки. Умніці. Прекрасно. Самураї. Хорошо. А сьогодні ви також якусь там нам готували національну традицію. А чого ви мовчите? Чи ви сюрприз тримаєте? Текому на каталі. Так, а це складне слово напишіть, будь ласка. Так. Записуємо. Так, хорошо. Катя, по слогах, будь ласка, по слогах, дійти, бо хтось погано бачить. Катя, швидше. Моногатарі. Хорошо, Катя. Зустрічне запитання. А що таке моногатарі? Ти вже думалася? Це що? Це їх історія. Оповіді. Це оповіді. То ми сьогодні послухаємо оповіді японського народу. Да? Добре. Це ви таку традицію нам сьогодні підготували. Хорошо, крапка з комою. Напишіть, будь ласка, виділіть слово «моногатарі» і в дужках напишіть «оповідь». Це оповідь. Є. Добре. А скажіть, а отакі маленькі деревця, як називаються? От, просто. І така прям є. Бонсай. У нас тут ще гості, так? Пишемо ще бонсай. Дякую. Таким чином, культура Японії прийшла і до нас, до України. І ми сьогодні користуємось, але ми поважаємо традиції всіх народів, вчимося у них і свої традиції поважати. Зараз у нас столи стоять отак клином. Да? Стоять клином. Мені нагадує цей клин журавлинний клин. Скажіть, за що Ясуна Ікавабата у 1968 році отримав Нобелівську премію? За що? Крім Каті, це домашнє завдання. Нікіта. А чим полегше за твір «Тисяча журавлів»? Ні. За письменницьку майстерність, яка виявляє також культуру Японії та японську самосвідомість. Та японську самосвідомість.
А також Нобелівський комітет наголосив три найбільш відомих і цікавих для європейців твори. Це «Країна снігів», «Тисяча журавлів» та «Стара столиця». «Стара столиця». Так, да, ну різні переклади. «Стара давня столиця». Дякую. Тобто наш твір «Тисяча журавлів» також входить в сьогоднішній рік. В якому році була написана повість «Тисяча журавлів»? 1971 рік. Середина 20-го століття. Добре, дякую. Скажіть, а чому назву має твір «Тисяча журавлів»? Чому не 999? Чому не 800? Тисяча журавлів? Артем, як ти думаєш? Артем, не знаю, погано. Є декілька трактувань, чому саме «Тисяча журавлів»? Одне з трактувань – це те, що за японською вірованням, синтоїзмом, якщо ти зробиш з орігамі тисячу журавлів, підеш до певного бога, помолишся, піднесеш йому як дар ці тисячу журавлів, то не перше моляться з таким чином за здоров'я людини. А також це виповниться твоє будь-яке бажання. Вірять вони так. Так, да. Обов'язково. Цифра 100. Тисяча – це досконала цифра в математиці. Так чи ні, Розумна Рахівна? Досконале число. Тисяча – 100. Так? Дякую. Тому тисяча журавлів. А що там така ще історія? Є пов'язана, Ріта? Коли бомбили Хіросіму Нагасакі, люди хворіли променевою хворобою і вижили. Люди хворіли променевою хворобою. Виправляйся. У людей була наявність цієї променевої хвороби, і була одна дівчинка, і я не пам'ятаю, скільки було її років, і вона вірила, що якщо вона зробить тисячу журавлів, вона виживе. Вона виживе. Вижила вона чи не вижила? Померла. Не вижила, померла. І в Японії, що у нас там є? Пам'ятник цієї дівчини. Добре. У нас є дуже цікаві учні, які займаються японською мовою. Це учениця 9 класу, вона наша гість, і вона вивчає японську мову. І вона нам хоче показати ієрогліф будь-який, який ти хочеш нам показати. І потім розшифрують, що це значить. Вам таке сильніше, так? Давай. Видно? Так, добре, Соня? Так, умниця. Ми, звичайно, не догадаємося. Дякую. Соня, це скільки слів? Це три слова. Це три різні слова. Це «ваташі» – це «я». «Момо» – це «100». І «ча» – це «чай», але «чай» зелений, бо японці п'ють, бо японці п'ють зелений. Вживають тільки? Зелений чай, але чорний чай буде «оча». Ще треба туди поставити одну букву і буде «лідер», «оча». Лідер, ага. Буде «оча». Дякую. Японською мовою, скажи нам ще одне речення і я тебе відпускаю на мову. Я можу сказати, як мене звати. Баташіва, Софія Дес. Це мене звати Софія, тому що японці, вони завжди в кінці речення треба ставити Дес, коли це ось, треба ставити Дес чи Деварі Арімасен, коли це отрицательне. Заперечення. Так, заперечення. Все в тебе? Так. Так, запитання є до Соні? Ні. Тому, якщо хтось захоче до Японії, перекладач Соня так буде. Я тебе, Сонечка, дякую тобі. Ти молодець. Дякую. Ще декілька запитань. Що, де, коли? Скажіть, яку освіту отримав Ясунарі Кавабата? Яку освіту? Рука. Яку освіту? Ну, крім Каці. Він вчився на... Взагалі захоплювався зарубіжною літературою, оскільки саме... Європейською літературою. Європейською літературою, оскільки саме він був один з перших поколінь, які, коли країна Японія нарешті відкрилася для світу. І тому зарубіжна література, особливо європейська, стала такою відкритою для Японії. Він захоплював зарубіжну літературу, а також вчав європейські мови. А потім прийшов на Японію. Дякую. То... як називається університет, в якому навчався? Ні.
Токійський університет. Дякую. Токійському університеті. З 1920 року отримав філологічну освіту. Спочатку його цікавила європейська література, але через рік Таня переходить на вивчення японської літератури. Дякую. Наступне запитання. Скажіть мені, будь ласка, який вийшов перший твір? От не той, який приніс йому славу, але в якому він розповідав про трагічне життя щоденного 16-річного хлопця. Він почав його писати 12 років, але вийшов цей твір 1925 році. І там згадувалися життєві події самого хлопчика, да, і особливо вспоминався момент саме хвороби дідуся. Дякую. Я все допомагаю. Добре. Скажіть, а чому Ясунарі Кавабата виїжджав до Америки? З якою метою? Мета виїзду до Америки. Це була подорож, звичайна, чи якась пропагандистська якась діяльність? Немає? Підручних пістолів немає, так? Він був лектором, да? Лектором в американських театрах, в американських закладах навчальних, де розповідав про культуру Японії. Дякую. Я пропоную сьогодні послухати і так моногатарі учнів 11 А класу. Національна традиція. Буквально вам даю 10 хвилин. 10 хвилин. Дуже швидко. Шановні гості, сьогодні я маю честь провести церемонію шляху моногатарі. Це японська національна гра. Перш за все, я прошу розглядитися фракційсько з місця. Все, сіли, сіли, сіли. Так, швидше я дивлюсь на час. Перш за все, ми почнемо цю гру з того, що ми встановимо бар'єр кьокай. Це буддийський бар'єр, який захищає японців, що він захищає їх від злих духів. Як ми це зробимо? Спочатку ми підтримуємо свічки. Ми починаємо, час пішов. 10 хвилин. Так, тепер ми починаємо гру. Перше, що я зроблю, це зажжу першу свічку. Ріта буде розповідати нашу першу історію. Я нагадую гравцям правила гри. Ви не маєте розривати коло. Тобто той, хто перший почав, той треба і останній, треба, щоб закінчив. Не треба покидати бар'єр кьокай. Інакше ми не відповідаємо за те, що з вами може трапитися. Служешна безпека. Дякую. Починаємо. Я би хотіла розповісти про одразу історію. Без зайвих слів. Є таке повір'я, що є жінка з двома ротами. Це чудовисько. Вона з погляду звичайна жінка, худощава, але на потилиці в неї є ще одна паща з велетенськими зубами. Є дві легенди. Перша розповідає нам, що це був скупий чоловік, який шукав собі жінку, але не завжди не хотів одружуватися. І ось він знайшов жінку, яка нічого не їла. Він зрадів, зразу ж одружився, і вона була працьовита, але нічого не їла. І одного дня чоловік захотів дізнатися, чому. Залишився вдома, зробив вигляд, що пішов на роботу, і побачив, як в неї з потилиці відкрилася паща. І всі його збереження рису пішли. Інша історія розповідає, що це так покарана була жінка, яка вбила свою приємну дочку. Вона кормила тільки свою, а приємну вона варила голову. Тому так її покарали, що в неї виросла така паща. Як ви продовжуємо далі? Починай, Андрій, починай, матч. А, я попрошу. Так, ну зараз запалити. Давай, Андрій, починай. А, я хотів би розповісти історію про Аканамі. Це з японської мови це переводиться як... Перекладається, так? Так, перекладається як лизати бруд.
А цей персонаж дуже дивний, тому що він полюбляє коштувати бруд. Тобто в нього є язик, в нього язик дуже липучий, і він кожного дня, кожної ночі, коли люди вже після того, як вони помилися своєї дерев'яної бані, вони пішли спати, а він починає виходити наружу і починає все забирати цей бруд до себе. Є така історія про дівчину, яка повернулася з вечірньої зміни роботи. Вона повернулася домою в годинник більше вже в час ночі. І коли вона була дуже брудна, і вона вирішила піти помитися до ванни. Коли вона почала митися, вона закрила глаза, закрила очі та почала насолоджуватися часом. Але вона, коли повернула очі свої, повернула голову, вона побачила дуже дивну істоту. Ця істота була схожа на чоловіка, але він мав облік як гобліна. І вона була дуже сутула. Вона дуже сильно стривожилась і побігла до своєї кімнати. Це був Аканамі, який дуже сильно здивувався, тому що він не зрозумів людей, які його бояться, тому що він хотів з ними поділитися своєю їжею. Тому він дуже сильно здивувався. Дякую.